Вже за декілька днів відбудуться місцеві вибори, і місто Боярка разом із найближніми населеними пунктами утворить Боярську громаду. До діючого мера Олександра Зарубіна нині прикута увага не тільки місцевих мешканців. Тож про його роботу, політичні амбіції і не тільки у проєкті «Пряма розмова». Вітаю, пане Олександре. Доброго дня. І почнемо з того, якщо ми вже говоримо про Боярку, чи є ви місцевим мешканцем? Чи все-таки перебралися туди свого часу? Я є корінним мешканцем, я народився в нашому місті, мої батьки тут жили, діди і прадіди, всі були в Боярці, і весь час я жив, працював, до сьогодні живу в нашому місті. Яким ви пам'ятаєте місто, можливо, там за свого дитинства, молодості, наскільки воно змінилося? Воно майже не змінювалось багато років. Але в останні 5 років ми дійсно зробили багато, що бачать наші мешканці. До того, як пройти у політику, чим ви займалися? Я 10 років був бізнесменом. Після того, як я отримав першу освіту вищу, я зайнявся телекомунікаційним бізнесом. Створив 3 компанії, де був керівником і 10 років розвивав телекомунікації в нашому Києво-Святошинському районі. Тобто це була профільна освіта, яка, як наслідок, правильно перетворилася у бізнес? Так. Наскільки ви були відомі місцевим мешканцям, публіці? Чи можна вас назвати, не знаю, популярним, да? Активістом, можливо, якимось? Активістом я ніколи не був. Я працював всі 10 років. Розмовляв з людьми, був відкритою людиною, і дійсно мене люди, боярчани, знали як корінного мешканця, і все життя проводив в своєму місті, тому люди знали. До того, як йти у політику, так, я думаю, це було важливе рішення. Як ви його приймали? Звідки взагалі з'явились оці амбіції йти до влади, пробуватись? Знаєте, мене підштовхнула громада сама, мої знайомі, мої друзі сказали: «Сашко, спробуй, тому що хтось має взяти на себе відповідальність змінити наше місто». Можливо, з кимось радились, можливо, сім'я підтримувала чи не підтримувала? Звичайно, з сім'єю радились, сім'я підтримала і сьогодні підтримує. Батьки, на жаль, батько не побачив, коли я прийшов до управління містом, він за 2 місяці пішов. Знову ж таки, повернемося до того, що ви не були публічно відомою людиною, так? І ваша сім'я також. Так. Наскільки вони сприйняли того, те, що, в принципі, тепер все буде на показ? Тепер до вас прикута увага мешканців, журналістів, колег. Сприйняли нормально, тому що мені ніколи не було що скривати. Я людина, яка жила за своїми статками і сьогодні живу за своїми статками. Я відкритий до людей. Мені нема що ховати. Але знову ж таки, знаєте, є такий момент, коли ви, в принципі, людина не публічна. Ви можете собі там дозволити якось там і вести себе, в принципі, так, як вам захочеться. Коли ви вже йдете у політику, балотуєтеся там до влади, ви, в принципі, розумієте, що якісь дії, якісь там навіть думки і слова потрібно контролювати? Звичайно, треба змінювати свою поведінку, трошки характер. І треба робити все, щоб відповідати цій посаді. Чи важко було? Важко, тому що бізнес і політика – це зовсім інші речі, зовсім кардинально. Я коли обрався, я йшов в таких рожевих окулярах і думав, що зараз ми швидко все змінимо. Але стикаючись з тими політичними проблемами, з юридичними різними колізіями, не все одразу виходить. Тому різниця дуже величезна. Коли люди дізналися, що все-таки ви є кандидатом у мера, ви хочете йти до влади, наскільки вони, можливо, не побоюсь цього слова, злякалися вас? Чи все-таки якось так скептично ставились: «А, він бізнесмен, там
можливо, він там в політиці не тямить, можливо, він не пройде. Було таке? Було, мене ніхто повністю не, ну, не бачив в мені людину, яка зможе перемогти. І у мене з усіма були нормальні стосунки, і досі з усіма нормальні стосунки з політиками, які казали, що Сашко, ти гарна людина, але щоб перемогти на виборах, треба інакше проводити вибори і інакше йти до влади. А я йшов як людина з відкритим серцем. І отримав результат, боярчан підтримку, 31% одразу з першої спроби обрали мене головою. Але ж ви вела якусь і соціальну роботу? Розкажіть про цей проєкт. Так, ми за рік, приблизно півтора до виборів, зробили з боярчанами, також з друзями, громадську організацію «Молодь Боярки», яка допомагала нам в в реалізації різних соціальних проєктів. Їх було багато, я б не хотів би їх перелічувати, але вони були цікаві, і дійсно ми залучили молодь до того, щоб молодь пішла змінювати владу, голосувати, проявила свою соціальну активність. Чи можна це назвати, знаєте, такою певною стратегією перед виборами? Ні, бо я не планував балотуватися тоді, коли я робив цю організацію. Рішення прийнято було йти на вибори десь місяців за 9 до виборів. А коли ми створювали цю громадську організацію, я не був ні кандидатом і не планував балотуватися. Коли ви вирішили все-таки йду на вибори, як обирали партію? Це дуже цікава історія. Коли я балотувався, балотувався я від нових облич, але до того, як прийняти партію «Нові обличчя» і піти з ними на вибори, я напередодні на виборах президента був керівником виборчого штабу Петра Олексійовича, коли він переміг. І мені було запропоновано політичний проєкт «Солідарність». Ми домовилися, що я буду займатися цим проєктом і в майбутньому, можливо, мене видвинуть від політичного проєкту «Солідарність». Але була одна умова, що я ніколи нікого не візьму до своїх списків з діючих або бувших депутатів, що список маю формувати я. Ми домовилися так десь 9 місяців. Тобто я вас поправлю, список навпаки не ви формуєте? Ні, що я формую список, але це не кандидатів є в депутати. Угу. І ми потисли руки, так і було, домовленість ця була, але якщо ви пам'ятаєте, потім перед самими виборами за 3 місяці було створено блок Петра Порошенка, в який увійшов «Удар» і «Фронт змін». В той час мені сказали, що «Сашко, ти гарний хлопець, але треба до себе в команду брати представників від тих політичних партій». Я сказав, що я не хочу бачити тих людей, які у нас, в нашому місті, тоді представляли ці проекти, і вийшов з політичної партії «Солідарність», і це було за 3 місяці, і пішов на вибори з політичним проектом «Нові обличчя». Ми дійсно не взяли жодного діючого чи колишнього депутата в наші списки і виграли вибори. Проєкт «Нові обличчя», він такий досить обговорюваний і, не побоюсь цього слова, скандальний, тому що асоціюють його із лідером Володимиром Карплюком. На той момент, чи зважали ви якось на те, що репутація лідера, ну, вона дуже обговорювана? Є ті, хто за, і є ті, хто проти. Я вважаю, що він як людина зробив величезний крок для розвитку свого міста. Він практично відновив місто Ірпінь, і тільки за це йому вже треба подякувати, як і мешканцям міста, так і навколишніх територій, які використовують ту інфраструктуру, яку побудували за саме його каденцію. Тому, ви знаєте, у нас не говорять тільки про ледачих, а хто працює, їх завжди обговорюють і критикують.
Тому це нормально. Чи зіштовхнулися з критикою одразу, от коли там, не знаю, вивісили борди, да? Олександр Зарубін, нові обличчя? Звичайно, як і всі політики, одразу розпочався бруд. Хто вас очерняв? Як завжди, конкуренція не спить. І піднімають весь бруд, знаходять скелетів в шафах, хто виключно опонента. Так було завжди, і так є і сьогодні. Чи були ви готові до цих скелетів в шкафу, да? Чи знали, що і моральний тиск на вас вильється і так далі? Звичайно, був готовий. Я морально сильна людина. І ну, мені не було що приховувати, я нічого не скривав. Тому і скелетів в мене ніхто і не знайшов в моїх шафах. Чи вважаєте ви, зокрема, заслугою, так, саме партію «Нові обличчя»? От те, що ви стали мером, за вас проголосували більше 30%, все-таки це ви чи партія, чи 50 на 50? Я скажу точно, що ми разом зробили цей результат. Хто вклав в перемогу більше, чи партія, чи я особисто, я не хочу про це говорити, тому що ми не міряли. Тобто ми, ну, я навіть не знаю, але цю партію тоді ніхто не знав в Боярці, і у неї не було якогось центрального рейтингу. Тому я думаю, що це зробили ми з нашою командою. Розкажіть детальніше про команду саме «Нових облич». Хто зараз з тих людей, які йшов з вами, залишились в оточенні? У мене ті, хто йшов зі мною, залишилися майже всі. Тільки одна людина, який був депутатом, який став депутатом, пішов до мого опонента зараз. Але це його питання, хай буде на його совісті. Коли ви вже, власне, стали мером, з якими проблемами зіштовхнулися? Першочергово це господарка. У нас у нашому місті 30 років, ну майже 30, ніхто не робив нічого, що стосується води, водовідведення. У нас в жахливому стані були дороги. Я коли прийшов, у нас навіть на балансі жодної дороги в місті не було. На балансі міста було 86 опор освітлення. Ось в такому стані я прийняв місто. Зараз скільки? Зараз у нас тільки 2700 LED-ліхтарів, які вже закуплені, ну і поставлені. І в цьому році ми завершуємо, ну, у нас на сьогодні 70% вже замінено освітлення, і в цьому році ми замінюємо повністю всю Боярку і переходимо повністю на LED-освітлення. А що стосується інфраструктури? По інфраструктурі з нашим бюджетом ми все, що можемо зробити, це утримувати те, що є, а капітально щось будувати нове, коштів внутрішніх не вистачає нашого бюджету. Тобто треба або залучати бюджети інших рівнів, або змінювати статус міста, чим ми займалися на протязі 5 років. Знову ж таки, в рамках проєкту децентралізації, так, на вашу думку, чи вдасться вам реалізувати, залучивши кошти абсолютно всіх? Дивіться, ми ще 2,5 роки тому об'єдналися з сусіднім селом Забір'я. Ще 2 роки тому мали бути вибори в Боярську об'єднану територіальну громаду. Це було дуже невигідно бувшому керівництву району, оскільки ми вийшли б з їхнього підпорядкування і кошти, а саме податок з доходів фізичних осіб, який сплачується зараз в район, він би б залишався у нас. А це, якщо брати 2019 рік, 286 мільйонів гривень, які б мали бути в бюджеті Боярки і піти на розвиток. До сьогодні ми судимося, ну, у нас районна влада затягнула до судів. Наші документи вже 2 роки більше трошки лежать в Центральній виборчій комісії. І вибори так і не призначили. Вже пройшло 4 суди різних
останній і передостанній, в тому числі Верховний суд, ми виграли, де було сказано, що порушень з самого початку і не було. Але 2 роки нас тримають і не дають зробити ось цю децентралізацію, про яку всі розповідають з телевізора. До Боярки децентралізація, на жаль, ще не дійшла. Із-за того, що бувше районне керівництво цей процес затягло в суди. І повернемося до нинішньої роботи. Скажу відверто. В нас не люблять політиків, які перефарбовуються в різні кольори політичних партій. Тим не менш, це другі ваші вибори і друга політична партія. Ви йдете від партії «За майбутнє». Так. Як прокоментуєте? На сьогодні діючий депутат від партії, діючий міський голова від партії «Нові обличчя». Коли приймали рішення, як йти далі, розуміючи, що, мабуть, мером, який пробув 5 років у владі, некоректно називати себе вже новим обличчям. Ми зустрілися з командою, зібрали всіх членів команди і проговорили цю ситуацію, де вирішили, що команда, з якою я був, вона зараз окремо. І ідею її очолює Кучкова Тетяна Петрівна, мій заступник соціальних питань. І депутатський склад, який обрався разом зі мною, йде також від політичної сили «Нові обличчя». Я шукав для себе особисто новий проєкт. На той час проєкт, у якого не буде якихось там рейтингів, бо я не брав і «Нові обличчя» партію з рейтингами. Ми хотіли проєкт, який потім не буде втручатися в нашу діяльність і розповідати десь з області чи з центрального офісу, як нам працювати. Але, знову ж таки, є ж плюси у тих партій, які впізнавані. Ви можете їх рейтинг трохи собі перейняти. Є завжди плюси для тих, хто ці плюси хоче використовувати. Я маю свій особистий рейтинг, мене в Боярці поважають мешканці, і я не хочу брати політичні проєкти, які потім будуть розповідати, як нам в Боярці господарювати і де робити тротуар, або де першочергово треба робити дорогу. Партія «За майбутнє» чому сподобалась? Тому що вона будується знизу. Тобто, по всій державі, а саме, я оцінював ситуацію по Київській області, беруть сильних людей, реально з досвідом, не якихось активістів, які, вже, чесно кажучи, знаєте, розповідати, не працювати. Так от, беруть людей з досвідом фахових, і саме так і ми в Боярці взяли в команду фахових людей і йдемо на вибори вже з новим проєктом, який потім нам не буде розповідати, де нам міняти трубу. Оце найголовніше. Запитаю відверто, все-таки до партії «За майбутнє» самі просилися, чи, можливо, вас знайшли, з вами виходили на зв'язок керівництво партії, пропонували? Запропонували самі, знайшли самі. Мали перемовини. Я особисто зустрічався з керівником, з Палицею. І після цього було прийнято рішення балотуватися від цієї політичної сили. Ще якісь були пропозиції від інших партій, які хотіли вас забрати до себе? Майже від всіх. Але я принципово не хотів центральних партій, тому що рейтинги як піднімаються, так і падають. Завжди. Немає такого, що у центральних великих проєктів, що тебе будуть поважати за те, що такий, як ти є. А все одно будуть дивитися, хто за тобою там десь зверху стоїть. Про владну партію «Слуга народу» розглядали як варіант чи ні? Зустрічалися, говорили, було декілька зустрічей. Але вони нічим не завершилися. Чому ні?
нехай це залишається за кадром. Ну, все-таки, вони казали, да, анонсували те, що вони наберуть толкових людей, нових людей. Ви не підпадаєте під цю категорію? Дивіться, я... Що мене пугає в тому, як... Ну, якщо розглядати проєкт зелених, так сказати, так, то те, що ми не розуміли, як буде формуватися взагалі депутатський склад. І, мабуть, ніхто не розумів, навіть ті люди, які пішли, і не тільки в Боярці у нас, ну, взагалі по області, ну, хто і як буде формувати депутатський склад. Тому що дуже важливо, щоб голова йшов з командою. Якщо голова прийде без своїх депутатів, без команди, то він нічого, ніяких змін в місті не зробить. А оскільки ну, в політичній силі, про яку ми кажемо, дуже багато різних впливів, внутрішніх і мажоритарні депутати, і керівники, і то там, наскільки я знаю, взагалі по три команди було, які формували депутатський склад. Ну, побачимо, як воно далі буде у них, але ми прийняли своє рішення самі. Я впевнений, що ми покажемо гарний результат і отримаємо перемогу з партією «За майбутнє». І повернемося до вашої все-таки мерської роботи. Є люди, які позитивно реагують, кажуть, що Боярка, вона дійсно осучаснилась. Мер Зарубін кращий з мерів, які були, але є і люди, які критикують. От я хочу зараз поговорити про саме цю критику. Зокрема, вас, не знаю, там, ви зараз розповісте, чому, називають забудовником в тому плані, що ви хочете забудувати Боярку, побудувати безліч житлових комплексів, так, комунікації, мовляв, не витримують. І це все робиться для того, зробиться десь там у майбутньому, для того, аби ви там собі заробили якусь копійчину. І в інтернеті є ці новини, ці публікації, і різні журналісти видають матеріали. Прокоментуйте, будь ласка. Я думаю, що найкращий коментар – це дії влади. А саме результат моєї роботи і прийнятий генеральний план, який показує, як має розвиватися наше місто найближчі 30 років. Тож, хочу, щоб боярчани розуміли, коли ми отримали цей генеральний план, який розробляла попередня влада, то там дійсно в ньому хотіли розбудувати Боярку. Вся територія декоративних культур, це поля, які знаходяться біля Раднічка, ну, нас боярчани знають, територія, на якій зараз побудований епіцентр, це все мало бути багатоповерхова забудова. І наше місто мало збільшитися майже на 20 тисяч людей. Ми це все прибрали і показали на всіх цих територіях промисловість. Ми хочемо, це більше, ніж 60 гектарів землі, на якій ми хочемо, щоб було створено сучасні підприємства, щоб наші боярчани працювали в Боярці, і щоб ці підприємства забезпечували наш бюджет податками і таким чином гармонійно розвивати нашу громаду. По-друге, в генеральному плані, який я отримав, було попередня влада хотіла включити ліси, про які постійно мені дорікають, що ми там щось хочемо забудувати. Так ось, 1700 гектарів лісу, які хотіли включити в межі міста, ми принципово виключили для того, щоб наступна влада, буде це Зарубін чи хто б там не був, ніколи вже не змогла з цим лісом нічого зробити поганого. Треба, щоб цей ліс залишився для наших дітей і для нас, бо це наше повітря. Знову ж таки, цей генеральний план, коли було обговорення, да, були громадські збори, ну, трохи був скандальний. Зокрема, ваші опоненти там і нарікали і на смітник,
який ви хочете розвести там посеред міста. Навіть був блогер, який там публікував, ну, скажу так, купку сміття, ну, на мій особистий погляд, і вже, власне, заявляв, ось боярка засмічена, комунальні служби погано працюють. Що це було? Чи дійсно є там смітник? Чи збираєтесь? Якщо ні, звідки чутки? Це два питання різних. Перше питання про генеральний план, коли ми його приймали. Дійсно, мій опонент, це не конкурент, опонент, намагався зробити все, щоб зірвати цей генеральний план. Чому? Тому що ми в цьому генеральному плані не показали той об'єкт, який він особисто лобіював і хотів, щоб він там був. А це будівництво сміттєспалювального заводу в нашому місті потужністю на 90 тисяч тонн. Цей процес розпочався ще з 17-го року, коли голова адміністрації надала два розпорядження. Це було 23 травня 17-го року. Саме про виділення цієї землі під будівництво сміттєспалювального заводу. І друге розпорядження – зобов'язати боярку розробити проєкт цього заводу, детальний план. Цей детальний план в 17-му році був розроблений і зупинений. Зупинений, коли від нас почали вимагати проводити громадські слухання цього проєкту, ми його зупинили. Бо я особисто не хочу, щоб в нашій громаді був сміттєспалювальний завод. Ми хочемо, ми змінили повністю концепцію, зменшили вдвічі потужність, що пропонував район, і перейшли, запропонували іншу технологію, а тільки сортування і компостування. Ніякого спалювання, ніякого захоронення і ніяких, ну, ніякої іншої переробки сміття. Тільки сортування і компостування. Ось це і взбісило мого опонента, тому що до цього вже був у них інвестор, і я впевнений, що вони вже взяли якісь зобов'язання, коли розпочали процедуру передачі цієї земельної ділянки. Ніякого смітника в нашому місті не буде, і як тільки ми побудуємо сучасний, безпечний для нашої громади об'єкт сміттєсортувальний, то врешті-решт і завершиться смітник на наших сміттєвих майданчиках. Тому що зараз, як кажуть, оцей смітник, він зараз є на наших майданчиках, на жаль. І це крупногабаритне сміття, яке вивозять наші мешканці з приватного сектору, потім сусіди нашого міста завозять в машинах. На жаль, воно є. Друге питання щодо створення смітника, який там сьогодні, ну, нещодавно бігав там один із блогерів і розповідав, що у нас там смітник. Ще в 18-му році ми прийняли рішення зробити на території декоративних культур, це у нас за межею міста, площадку, на яку ми будемо звозити крупногабаритне сміття з майданчиків з нашого міста. Там, ну, воно збирається, формується і раз на місяць приблизно вивозиться на полігон в Горенку. Цей процес більше ніж 2 роки тривав, і, ну, ніхто там нічого не закопує, не сортує. Ми туди звозимо, акумулюємо. Потім величезними автомобілями звідти вивозимо. Потім знову акумулюємо і вивозимо. Він знаходиться близько до домівок мешканців, місцевих мешканців, чи ні? Він знаходиться десь за 50 кілометрів від найближчого будинку. Але люди все-таки і у соціальних мережах, вони скаржились на те, що і запах, і ще, ну, тобто, забруднення велике. Тобто, найближчі будинки заявляли про те, що їм дискомфортно, їм не подобається таке сусідство. Найближчі будинки навіть не знали, і воно їм не заважало. Найближчі будинки казали про що? Про те, що вони не хочуть, щоб будувалася саме ця сміттєсортувальна станція там поряд.
А планується, що вона буде будуватися за очисними спорудами, це десь 850 метрів від цих будинків. А про цей тимчасовий майданчик, на якому акумулюється сміття крупногабаритне і вивозиться, ніхто ніколи не розповідав, і воно нікому не заважало, тому що там немає такого сміття, яке б гнило чи могло заважати людям. Все-таки були люди, які скаржилися, які навіть бачили сюжет, коли у вас були громадські обговорення генерального плану. Вони себе позиціонували як місцеві мешканці і були невдоволені цим. Що це за люди? Якщо ви кажете, ніхто там особливо там не відчував присутності смітника поруч. Це саме ті люди, які накручували цю ситуацію. І люди, які мої політичні опоненти, вони найняли місцевих мешканців, збирали підписи, підбурювали мешканців найближчих будинків, що ось там сміття буде, там і все інше. Воно там було багато років. Ми коли ще 5 років тому прийшли до управління містом, там взагалі були такі тірікони сміття, які не вивозились роками. Ми звідти все вивезли і використовуємо це місце виключно для тимчасового зберігання крупногабаритного сміття. Також знайшла в інтернеті, в одній із соціальних мереж вас звинувачують у тому, що ви нібито розпродали усю боярську землю і, власне, накупили собі квартир у Польщі. Деякі люди кажуть, що ви заявляєте про те, що ви місцевий мешканець Боярки, тим не менш живете у Вишневому. Відповідаю. За нашу каденцію жоден депутат або міський голова, або суддя, або прокурор не отримав жодної земельної ділянки. Тому що, по-перше, її вже нема. Її ще в минулій каденції там останні дві ділянки, здається, минулий мер за всю каденцію виділив. Ми, на жаль, в нашій каденції не виділяли землю ні атовцям, ні тим, хто має на це право, оскільки її фізично вже немає. Що стосується квартир у Польщі чи там якоїсь іншої нерухомості, скажу так, що у мене, окрім нерухомості в місті Боярка, нема ні в жодній країні, ні в жодному місті України. Я завжди жив в нашому місті, спочатку на вулиці Печерській, потім зараз на вулиці Новій, в історичній частині міста. Там мене щодня бачать мої сусіди, депутати, які там є, навіть опозиційні, які можуть підтвердити мої слова. Я нікуди не з'їжджав і не маю ніякої нерухомості іншої. На вашу думку, цю інформацію хто її розповсюджує? Завжди все. Завжди така інформація розповсюджується і народжується там, кому це вигідно. А сьогодні вигідно це тим людям, які самі не живуть в Боярці і намагаються таким чином відвести увагу від себе. А це мій опонент, який приїхав з Одеси і зараз проживає в селі Білогородка. Можете назвати ім'я? Вадим Гедульянов. Ви його оцінюєте як опонента? Чи, можливо, є хтось сильніший, слабкіший за нього? Я оцінюю його як опонента, але він не конкурент мені. Він один з 12 кандидатів, який навіть не займе друге місце. Якусь конкуренцію з боку, бодай когось, відчуваєте чи ні? Тільки чорну. Ось все, чим займається мій опонент, він вже більше ніж півроку, заявляючи з екранів, що він єдиний, хто не поливає брудом своїх конкурентів. Він це робив і почав робити ще півроки тому. Він друкує чорні газетки, там всякі боярські експреси і інші, де поливають брудом
спочатку і до кінця. І тільки Зарубін в тих газетках поганий, а він, звичайно, месія. У нас декілька хвилин до кінця. Скажіть, відверто, вірите у свою перемогу чи ні? Звичайно. Я переможу на цих виборах, тому що громада мене підтримує. Громада мені довіряє, я роблю звітні зустрічі, я зараз іду до людей. Ми нещодавно проводили опитування, в якому опитали 8 тисяч боярчан, де 5 тисяч боярчан письмово підписом рекомендували мені балотуватися. Саме тому я прийняв рішення балотуватися другий раз. І ми знаємо сьогодні, що боярчани підтримують. Зараз ми працюємо з сусідніми селами, тому що там мене не знають. І ми знайомимося, і ми бачимо підтримку. Я маю волю до праці, я маю волю до прийняття рішень. Боярчани це бачать, що за 5 років мене ніхто не зміг зламати, ні різні політичні партії, чи там адміністрації, чи ще хтось. Ми розвиваємо наше місто, і я впевнений, що ми з нашою командою переможемо на цих виборах. Тож, дякую вам за розмову. Надіюсь, ваші всі плани реалізуються. Це був проект «Пряма розмова», і з нами був Олександр Зарубін. Не шукайте правди на інших телеканалах, бо правда тут.